Коли в житті тривога, то до Бога людина часто направляє зір. Так само сталося випадку одного. Єдиний син у батька захворів. Вже й лікарі свій вирок підписали. На жаль, не буде жити це дитя. І сина в руки батькові віддали. Лиш віщай серце стомлене сповняв. Усе віддав би за життя кровинки, та був би силий чимсь допомогти. Крізь сльози промовляв: «Мій любий синку, тебе не можу врятувати, прости». Та якось в двері тихо хтось постукав. Відкрив, а на порозі гість малий. Сказав лиш коротко: «Вас, дядечку, Бог любить». І в руки заповіт новий вручив. Побіг хлопчина, двері зачинились. Батько присів в кімнаті за столом, згадав ту мить, як Господу молились колись в дитинстві з мамою удвох. Як мама Біблію йому завжди читала, навчала Господа і ближнього любить. Коли життя земне її згасало, вона просила в Бога не лишить. А він собі пішов шляхом широким, цей світ своїм багатством заманив. І так минали дні, минали роки, аж ось до серця Бог заговорив. Впав на коліна в покаянні щирім і зрозумів: поможе Бог один. Прийшла тривога, і з'явилась віра, і за сина ревно Господа просив. Наш Бог нікому смерті не бажає, бо він віддав за нас своє життя, та часом через горе навертає до себе грішні, втомлені серця. Проходив час, і син ставав на ноги. Це Божа милість, відповідь з небес. І навернувся батько на вузьку дорогу. Помер для світу, для Христа воскрес. І в нашому житті не раз буває, коли тривога ступить на поріг, тоді шукати Бога починаєм і до нього направляєм серця зір. Господь своєю милістю багатий, він допомогу вчасно надає. Та часу нами втрачено багато, уже потрачено, уже на щось своє. Бог стукає, Бог кличе ще й донині. Не гайте часу, до Христа спішіть. Він прийме вас як дочку і як сина, і тривоги всі розвіються в ту ж мить. А з Господом хоч і вузька дорога, але веде до вічного життя. Тож поки ще лунає голос Бога, спішіть до нього з щирим каяттям. Амінь.